Миколаєві презентували результати моніторингу доступності безкоштовних ліків від гепатиту та аутизму. На базі Миколаївського професійного машинобудівного ліцею відкрили навчально-практичний центр за слюсарним напрямом. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Клюсова. Діти з аутизмом на Миколаївщині майже 100% забезпечені безкоштовними ліками, які надає держава. Про це повідомила експертка проєкту надання послуг з організації та проведення процедур закупівель Міністерства охорони здоров'я України Інна Сірман. Моніторинг було здійснено у рамках програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. З жовтня по грудень цього року проводили анкетування пацієнтів та лікарів. Ситуація по нозології забезпечення дітей з розладами аутизму дещо краще. Там, на думку фахівців і на думку пацієнтів, непогано йде забезпечення, майже 100% забезпечення лікарськими засобами. Станом на 1 вересня 2019 року на обліку у Миколаєві перебуває 347 дітей з розладами аутичного спектру. Безкоштовними медикаментами скористалися не всі. 34 пацієнти відмовлялися від препаратів, які їм пропонували безкоштовно. Це досить високий показник, але він зумовлений тим, що лікування дітей, хворих на аутизм, з точки зору батьків, вони відмовлялися від препаратів не тому, що їх не задовольняли препарати, а тому, що вони вибирають безмедикаментозне лікування взагалі. Ми знаємо, що існує погляд про те, що лікування таких дітей можливо за допомогою дієт, використання різних БАДів. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Машинобудівному ліцею за гроші з держбюджету відкрили навчально-практичний центр. За яким напрямом – далі з матеріалу. Олександр Галай – першокурсник машинобудівного ліцею. Хлопець вчиться на верстатника широкого профілю. За півроку відточив навички роботи на шліфувальному станку. Навчання на новому обладнанні, говорить Олександр, дозволить бути універсальним робітником в подальшому. Основне, що потрібно, тут є. Основне – те, що треба. Тут є. І це чудова база для практики. Адже теоретичні знання може дати будь-який заклад. А от практичні навички, та ще й в Миколаєві – одиниці. Переконаний, що наявність обладнання допоможе отримати дійсно гарні знання, щоб і надалі розвиватися у своїй професії. Загалом на обладнання навчально-практичного центру за слюсарним напрямом витратили 266 тисяч гривень освітньої субвенції з держбюджету, говорить директор Миколаївського професійного машинобудівного ліцею Олександр Матвійчук. Це вже другий центр в ліцеї. Ми відкрили центр з металообробки. Якщо подивитися, там за моєю спиною стоять верстати. На то державі було виділено 2,5 мільйони гривень. Сьогодні ми відкриваємо центр з слюсарних професій. Тут у нас і компресори, і три в одному верстат, який ріже метал ручний, гне метал і крутить метал. От, тут у нас і різного виду преси, і ручні, і гідравлічні. Також у нас стрічкова пилка, яка для різання металу, яка дає можливість відрізати метал не тільки під кутом 90 градусів, а й під тим, який необхідно. Все обладнання закупляли через систему «Прозоро». Тут як вітчизняні, так і закордонні зразки устаткування. Створивши центр, в машинобудівному ліцеї не відходять від основного напрямку навчання, говорить Олександр Матвійчук. Слюсарні справи у нас йдуть у всіх професіях. І у верстатниках є слюсарна справа. От. І слюсарі-електрики – теж слюсарна справа. Знову ж таки, якщо взяти професію таку, як зварник, там теж є слюсарна справа. Це шостий сучасний модернізований навчально-практичний центр на Миколаївщині, каже начальниця департаменту освіти Миколаївської облдержадміністрації Олена Удовиченко. 259 мільйонів на створення навчально-практичних центрів буде виділено вже урядом для створення навчально-практичних центрів, оновлення матеріально-технічної бази закладів професійно-технічної освіти. Якщо раніше виділяли кошти тільки на ті заклади, які були готові по певним напрямам,
напрямом, то на наступний рік трошечки умови змінюються. Це буде проєкт, конкурс проєктів, які будуть подавати заклади. Тобто заклад повинен, як я вже зазначила, бути готовим до навчання на сучасному обладнанні. Колектив готовий навчатися на цьому обладнанні, тому що, перш за все, майстри виробничого навчання повинні навчитися самі, опанувати самі нові технології, а потім навчити своїх учнів. Катерина Максименко, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Крім того, Миколаївщина стала однією із 7 областей, що отримала можливість побудувати сучасний центр професійної досконалості у рамках міжнародного проєкту EU4Skills. Загальний обсяг фінансування – 58 мільйонів євро. Вона, Довиченко каже, з'явлена участь в проєкті подали 3 заклади, які увійшли в цей пілот. Це вищі профучилища номер 21, Южноукраїнський професійний ліцей та Новодеський професійний аграрний ліцей. Проєкт з удосконалення технічної бази розрахований на 4 роки. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь, а я передаю слово у студію «Нового дня».